Отже, наша сьогоднішня проблема – це збереження цілісності Національного природного парку Голосіївський. Наша громадська організація «Екозагін» тісно співпрацює в цьому плані з Національним природним парком Голосіївський, і ми в цілому щільно займаємося цією проблемою. Зокрема, ми – це основні активісти, які тримаємо оборону в урочищі Бичок, яке підлягає частковій незаконній забудові. Власне, звертаємо увагу на забудову так само заповідного урочища Теремки, яке в складі НПП Голосіївський, яке має по детальному плану території, прийнятому недавно, часткову йти під забудову. І, власне, стара проблема – це забудова досить великої площі Білочанського лісу, яке згідно указу президента від 2014 року увійшло до складу Національного природного парку Голосіївський. Там ситуація дуже, дуже погана, іде, скажімо так, знищення території як з боку Коцюбинської селищної ради, так і з боку Гостомельської селищної ради. Дуже багато позовів в судах за позовами обласної прокуратури. Дуже багато вже забудовано. Власне, коли ми цю тему розпочинали, то ми анонсували там прізвище Симоненка, Косюк. Потім, все-таки, коли більш детально вивчили це питання, більш уточна інформація до нас надійшла, все-таки виявилося, що Косюк і Симоненко, строго кажучи, поза територією Нацпарку Голосіївський. Натомість повиринали нові прізвища, які вже точно знаходяться на території парку. Сьогодні вони будуть оприлюднені. Тобто у мене тут ось фотографії, це конкретні ділянки, які строго на території парку національного забудовані. От. Наголошую на те, що порушення закону про природозаповідний фонд України, яке от грубо відбувається на території Білочанського лісу, це не просто відповідальність, це, власне, кримінальна відповідальність, тому що існує 252 стаття Кримінального кодексу України, це знищення території природозаповідного фонду, яке передбачає, ну, власне, позбавлення волі. Тому сьогоднішня наша зустріч присвячена от конкретним проблемам Білочанського лісу, і не тільки Білочанського лісу, власне, всього Національного природного парку Голосіївський. Я зараз надаю слово відомому природоохоронцю, екологу, заступнику голови Національного екологічного центру України Олексію Василюку, який, власне, являється одним із авторів наукового обґрунтування щодо наукової цінності Білочанського лісу. Доброго дня. Ну, я трошки так зайду наперед, бо сказати, що це цінна територія, бо там є 5 видів рідкісних рослин і 10 видів рідкісних комах, це буде нікому не цікаво, хоча це якби і правда. От, інша справа, що, по-перше, Національний природний парк Голосіївський, як частина відділення в Голосіївському районі, основне, так і відділення в Святошинському районі, те, яке є Білочанський ліс, вкупі це... Вони роблять Київ єдиною столицею Європи, в якій є Національний природний парк. От. І є ще в Москві, правда, Національний парк Лисиний остров, але ми не розглядаємо зараз Москву як приклад європейської столиці. Тому Київ – єдина європейська столиця, в якій є Національний парк. І, на превеликий жаль, більшість киян, грубо кажучи, не пишаються цим.
не цінують цього, не виходять на захист цього національного парку, коли це дуже потрібно. От, і насправді наша спільна задача зробити так, щоб кожен киянин, незалежно від того, в якому він районі мешкає, виходив на захист національного природного парку, тому що це гордість всіх киян. Ідея, що ця територія, ну якщо вже повертатися до Святошинського лісопаркового господарства, до тієї частини, яка є сьогодні Білочанським лісом, вона дуже давно відома в науковій літературі. Вона завжди фігурувала під терміном «Пуща Водиця», тому що Пуща Водиця до моменту, коли була побудована ось той невеличкий населений пункт курортний, який є зараз, Пуща Водиця – це було значно ширше поняття, грубо кажучи, все Святошинське лісопаркове господарство історично науковцями називалося Пуща Водиця. Є дуже багато публікацій, ще в 2014 році в Києві були організовані перші курси з пізнання природи, і понад 300 шкільних вчителів і інших людей проходили курси в Пущі Водиці, навчаючись пізнавати природу, бачити рідкісних птахів, бачити, що там зростає. Це відбувалося саме там. От, тому що це була величезна, якби, така лісова територія, в якій росли старі дуби, старі сосни, і яка показувала, якою має бути природа цієї частини, ну, власне, полісся. От зараз досі такі клаптики в Білочанському лісі збереглися. Ну, тоді ніхто нічого не заповідував, просто водили екскурсії. Пізніше вже в 80-х роках вийшла така класна книжка, яка досі актуальна, називається «Мережа перспективних заповідних територій України». Вона досить рідкісна, в мене в моїй бібліотечці її немає, тому я її не можу принести, показати. Але, тим не менше, ця книжка вперше показала на всю територію України, де у нас треба створити національні партії заповідники. Майже всі вони створені. Один з них називався «Національний природний парк Київський». І в цей національний парк Київський мали б тоді війти те, що зараз є, ну, фактично, Голосіївським національним парком. І в Голосіївському районі, і в Святошинському, а ще й все Дарницьке лісопаркове господарство. Потім була окрема пропозиція Святошинського національного парку. От, теж від, це все були пропозиції переважно від ботаніків. І завжди наголошувалось на тому, що саме тут збереглися останні клаптики дійсно природних сосново-дубових лісів, якими ми маємо пишатися, тому що, до речі, чому вони збереглись? Тому що це все в межах Києва адміністративних. Ще з радянського часу було дуже класне законодавство, яке визначало категорію «міські ліси». Міські ліси, які призначені лише для рекреаційних цілей, їх не можна ні вирубати, нічого. От якщо ми зараз поїдемо не в Святошинський ліс, там де Білочанське відділення Нацпарку, а в Дарницьке лісопаркове господарство, от його ще не почали рубати. От, там ще і можна побачити, настільки можна зберегти ліс. Але з Білочанським лісом ситуація трошки сумніша. Зеленбуд в Києві почав, обходячи те, що ці ліси мають курортне призначення, почав кілька років тому, ну, може, років 15 тому, досить масштабні рубки. Ми, в принципі, навіть говорили, що до моменту, коли відбувся Білочанський ліс як відділення національного парку, в цій зоні рубки були більш масштабні в перерахунку на площу, ніж в будь-якому лісгоспі в Карпатах. І це от хоч лусне. Ми досі пишаємося цією територією, ми досі розуміємо, що там є що зберігати, і це суперцінна територія. Але протягом кількох років Зеленбуд розгорнув саме в ньому рубки масштабніші, ніж в будь-якому лісгоспі в Карпатах. Просто лісгоспи в Карпатах великі, і які б ми там не бачили страшні в сюжетах рубки, в перерахунок на площу вони невеликі. А те, що відбулось тут, це дуже, якби, така була загрозлива ситуація. А потім ще й виявилася ідея, ось пані Ірина розкаже краще, якби просто взагалі все це віддати під забудову. І от тоді таки Київрада отямилась, зрозуміла, що ми можемо повністю це втратити, і погодила включення території до Національного природного парку Голосіївський. Ми з колегами готували наукове обґрунтування, чому це треба зробити. От, і, звичайно, в ньому фігурували вже формальні речі про рідкісні види орхідей, про лілію лісову, про рідкісних комах і гнізда рідкісних птахів, які занесені до Червоної книги. Але всі розуміли, що створити тут відділення національного парку або окремий національний парк була така ідея. Ну, відбулось воно в такому вигляді. Насправді це не настільки суттєво. Головне, що встигли надати цю територію, перевести в щось інше. І всі розуміли, що створення цього відділення національного парку Голосіївський робиться для того, щоб не дати цю територію знищити. Це така рятівна операція, рятувальна операція, можна сказати, була. От, і виявилося, що по сьогоднішній день
загроза з Білочанського лісу не знята. І стільки ми разом, як би активно над цим не працювали активісти, як би не старався щось зробити, власне, якби сам національний парк, як би про це не говорили журналісти, чомусь далі продовжують виникати загрози. І тому з точки зору, якби з позиції науковців, я працюю, у мене трудова книжка лежить в Академії наук, от я з точки зору науки хочу сказати, що от я думаю, що хтось з вас поїде після прес-конференції, я так зрозумів, туди побачити забудову і рубки, але попри те, що і ви точно покажете забудову і рубки, і це правильно, але тим не менше, це унікальна природна територія. Стільки б там зараз не було вирубано і забудовано, стільки б ми не втратили те, що залишилось, це унікальна природна територія, і програти будь-який її клаптик буде дуже сумною новиною. От, тому я сподіваюся, ми цього не допустимо. Зараз, власне, хочу надати слово представникам Національного природного парку Голосіївський. Тут у нас присутній директор Національного парку Голосіївський Борис Дробот та юрист Катерина Ракетянська, яка, власне, висвітить юридичні аспекти проблеми, дещо розкаже про конкретні судові справи і позови. Будь ласка. Доброго дня, шановні. Борис Дробот, директор Національного природного парку Голосіївський. Історія з Білочанським лісом досить давня. Почалася з того, що група якихось прохіндіїв, юристів знайшли документи, що суди змогли їх трактувати, що це територія не Києва, а Київської області. І скориставшись тим, що межа Києва не винесена в натуру була і не визначена, за допомогою рішень судів вони визнали частину території Святошинського лісопаркового господарства як територіями Гостомеля та селища Коцюбинського. Відповідно до цього селищні ради нарізали багато сотень земельних ділянок, по яким уже там багато років тривають суди. Оце, наприклад, одна папка судових рішень, тут у нас їх в офісі, мабуть, 5 чи 6 ще є. От. По багатьом земельним ділянкам прокуратура зараз відсуджує досить успішно, але проблема залишається, по-перше, в тому, що навіть коли прокуратура виграє суд стосовно повернення земельної ділянки до складу національного природного парку, якщо вона не забудована, то там все добре. Якщо вона вже забудована, то власник має майно і залишається власником майна, після чого, я так розумію, буде спроба відвести землю вже як на підставі того, що особа має майно. Всі, хто бажає, можете виїхати на місце. Я зараз там домовлюся з нашими співробітниками, вони вам зроблять екскурсію по місцю. Там досить красномовно ви можете побачити великий аншлаг, національний природний парк. Там територія охороняється законом про природно-заповідний фонд, і прямо за ним вже забудовані палаци. Надам слово ще юристі Катерині Ракетнянській, яка доповнить. Дякую. Добрий день. Катерина Ракетянська, провідний юрисконсульт Національного природного парку Голосіївський. Я хочу трохи вам розказати про те, яка ведеться робота щодо повернення земельних ділянок державі з незаконного володіння. На сьогоднішній день у нас в судах перебуває десь понад 200 позовів. Більшість з них розглядається в Ірпінському суді. Ці позови були ініційовані прокуратурою Київської області. І стосуються вони безпосередньо повернення земельних ділянок із незаконного володіння. Хочу зазначити, що у нас є такі відповідачі, до яких прокуратура області подала більше ніж 50 позовів. Щоб ви розуміли, один позов – це одна земельна ділянка площею в середньому 15 соток. Тобто можна порахувати і визначити взагалі масштаб. Це було відведено землі одній особі більше, ніж 8 гектарів. І це тільки одна людина. А ще є відповідачі, які мають по 5,
земельних ділянок по 3, але все це в масштабах, це дуже великі площі. І все це фактично ліс. У нас є ще одна досить резонансна справа. Це судовий спір щодо визнання незаконним, щодо визнання недійсним договору оренди земельної ділянки, яка розташована в Рачище Бичок на Столичному шосе. Цей договор був укладений Київською міською радою з товариством з обмеженою відповідальністю АВС «Табут» ще у 2008 році і переукладений у 2010 році. Національний природний парк Голосіївський разом з громадською організацією «Корчувати наш дім» ініціювала позов до Київської міської ради і до забудовника про визнання цього договору недійсним. І в першій інстанції восени 2016 року рішенням господарського суду міста Києва ми отримали рішення про те, що цей договір був визнаний недійсним. Але приблизно місяць тому це рішення переглядалося вже в апеляційній інстанції, і це рішення було скасовано. І постановою Київського апеляційного господарського суду ці договори були визнані дійсними. Зараз на тих територіях вже зареєстровані в відповідному реєстрі об'єкти незавершеного будівництва. Національний природний парк Голосіївський і прокуратура міста Києва, яка також брала участь в цій справі з боку держави, подали касаційні скарги. І зараз ми очікуємо призначення вже розгляду в касаційній інстанції. Але я хочу сказати, що все це стало можливим, зокрема, і тому, що, на жаль, межі Національного природного парку Голосіївський досі не визначені в спосіб, який зазначений в законі. Тобто досі немає відповідного проєкту по встановленню меж. Ми розробляли проєкт такий в 2010 році, якщо я не помиляюся. Там є проміжні узгодження, але він не був затверджений, і в тому проєкті у той території, яка знаходиться на Столичному шосе, яка була предметом спору, про який я зараз казала, ця територія там, на жаль, відсутня. В 2016 році Національний природний парк Голосіївський провів відповідний тендер, і ми замовили такий проєкт. Але я гадаю, що у нас будуть труднощі, хоча б тому, що досі крапка в цій справі не поставлена, і зараз постановою Київського апеляційного господарського суду ця територія, яка забудовується, визнана такою, що знаходиться на законних підставах в оренді, і тому, на жаль, говорити сьогодні, чи визначимо ми межі так, як це передбачалося указом президента України про створення парку, ми зараз не знаємо. Я хочу зазначити ще одну річ. Мене, як представника Національного природного парку, дуже здивувала позиція Київської міської ради в цій справі, бо вони не відвідали жодного судового засідання, а не в першій інстанції, а не в апеляційній. Жодного представника Київської міської ради ми там не побачили. Вони обмежилися відзивом на позовну заяву, яку вони надіслали поштою на адресу суду, і на тому все. Події, про які йдеться в цій судовій справі, почалися ще в 2008 році. Тоді був укладений перший договір оренди, а в 2010 році він був переукладений. Зараз на дворі 2017 рік. В Київській міській раді працюють вже інші люди, в Київраді засідають інші депутати, але
така позиція, м'яко кажучи, незрозуміла. Чому? Якщо Київська міська рада вважає, що в свій час вони надали цю землю в оренду законно, то чому вони зайняли таку пасивну позицію і навіть не відвідують суди? Ще я хочу сказати про межі. Коли видавався указ президента про створення парку, то цьому передувала дуже велика робота по створенню території. Узгоджувалося, які саме території увійдуть до складу парку. І закон про природно-заповідний фонд говорить нам про те, що в тих випадках, коли відповідним проєктом межі об'єкту природно-заповідного фонду не визначені, треба керуватися матеріалами створення. Ці матеріали були нами надані, зокрема, в судове засідання по розгляду у цієї справи по Бичку. І цими матеріалами повинні керуватися всі, в тому числі і всі ці селищні ради, які своїми рішеннями надали в користування ці земельні ділянки. Тобто, іншими словами, на той час, коли виділялася ця земля кожному користувачу, ці органи місцевого самоврядування просто не мали права розпоряджатися цією землею, бо вона є, ці землі є складовою частиною Національного природного парку Голосіївський. Дякую. У мене все. Невеличка репліка щодо ситуації з урочищем Бичок, хоча це не Білочанський ліс, зараз ми перейдемо більш щільно до теми Білочанського лісу. По урочищу Бичок суддя, яка винесла, на наш взгляд, на наш погляд, повністю незаконне рішення і фактично віддала нещодавно урочище Бичок під забудову, ну, тобто підтвердила законність оренди. Ця суддя, яка винесла це рішення, фактично ініціювала сфабриковані кримінальні справи проти двох наших активістів, які начебто її там побили і хотіли викрасти. Така от весела ситуація з нашими захисниками природи. Значить, зараз я надаю слово Ірині Федорів. Це відома активістка саме по захисту саме Білочанського лісу, представник громадського руху «Чесно», журналіст сайту «Громада Приірпіння». Вона вже досить багато часу приділяє збереженню саме Білочанського лісу. Вона знає конкретику саме по цьому лісу, вона знає персоналії. Тому, будь ласка, Ірина Федорів. Колеги, я журналіст, і от мені дуже прикро, що 7 років ми ведемо боротьбу, і реально тривають рубки, у нас тривають прес-конференції, судові засідання, і нічого не змінюється. І хочеться акцентувати увагу, що люди думають, що підписав президент указ, і все сталося, і ліс в безпеці. Дійсно, не винесена межа в натурі. Але найбільша проблема навіть не в межі, яку треба винести в натуру. Ви уявіть, що в 2008 році якісь дві нещасні селищні ради, де сидить по 30 людей, відголосували, що вони ділять сотні гектарів лісу, який є буферним щитом і захищає Київ від наслідків Чорнобильської катастрофи. Якщо є в Чорнобилі пожежа і дим іде на Київ, то цей ліс, він природній буфер. Ну, це просто, я не знаю, це злочин проти мегаполісу, це злочин проти мешканців Київської області знищувати ці насадження. І оці 60 людей підняли ручки вгору, і в 2008 році вони розподілили наш рекреаційний фонд, наше багатство, на себе, на своїх родичів і на підставних осіб. З 2010 року відомі імена студентів Дніпропетровської області, інших областей, які продали свої ідентифікаційні коди, які продали копії, ксерокопії своїх паспортів за 100-200 гривень. Ну, така от у нас культура в людей. І по цих підробних документах оформились дітей,
ділянки на них, і одразу ж була оформлена генеральна довіреність. І ці ділянки опинились в руках, так як говорили вже представники Національного природного парку Голосіївський, в кількох людей. У нас в Коцюбинській раді досі є депутат Владислав Євстифієв. Він має, за словами прокурора, що було озвучено в Верховній Раді, майже 100 ділянок Біличанського лісу. Тобто з 501 подерибаненої ділянки в депутата селищної ради акумулювалось 100 ділянок. Ну, ви уявляєте, помножте на 15 соток і зрозумієте, скільки це в ціні. Якщо ви візьмете його декларацію, він заробляє в рік, маючи двох дітей, 8500 гривень. Виживе він на ці 8500 гривень, чи він не виживе на 8500 гривень? А тоді питання, як він купив ці 100 ділянок, чи ці всі студенти з України просто виявили до нього велику повагу і щиру любов, що вони подарували йому свої ділянки, які вони отримали від держави. І тут в наступній декларації на наступний рік ця людина вже має товариство з обмеженою відповідальністю, яке займається будівництвом, і він вносить в статутний фонд 8 мільйонів. Дивний збіг, правда? Так от, найбільша проблема – не винесені межі в натуру, а те, що правоохоронна система, ми як журналісти, громада, ми знаємо їхні прізвища і імена. Ми чудово знаємо, хто ці люди. Ми знаємо, хто в схемі, і це вже не секрет ні для кого. І ці люди досі не сидять. Я хочу вам, як колегам, наголосити, що всі провадження по поверненню земельних ділянок – це цивільні справи. Тобто землю просто повертають державі, але нікого не садять. Депутат Ірпінської ради Пєший, який був тоді в Ірпінській раді і працював в управлінні Держкомзему Ірпеня, і він підписував ці всі акти. У нього син навчається в Лос-Анджелесі, відпочиває в Дубаї, це ні для кого не секрет. Він може мискати свою червону ікру, і це фотографія, яка просто взірвала інтернет, коли він п'яний лиже цю величезну миску з червоною ікрою. І в них все гаразд. Вони, якщо тут, не дай Бог, щось станеться з Чорнобилем, сідають на літаки і відлітають за кордон. А ми, ну і наші громади, ми лишаємося тут, в межах 4-ї Чорнобильської зони, з своїми проблемами, бо в нас немає чартерів. І вони не сідають за ґрати. Ну, тобто, найбільша трагедія всіх цих історій полягає в тому, що це все цивільні провадження. Ми намагаємося повернути і зберегти ліс, але через те, що ми не садимо людей, які вже 10 років по факту дерибанять наше майно, ми будемо битися не тільки за Біличанський ліс, за урочище Бичок, ще будуть виникати з Дарницьким лісом проблеми, бо система не карає за такі дії, розумієте? Люди на цьому наживають мільйони, і система, ну, просто не карає. З'являються нові паркани, їх ставлять політики. Ну, як ви думаєте, якщо в мера Ірпеня 67 квартир в декларації, і він забудовник, ну, він Білл Гейтс або він Цукерберг, який придумав Фейсбук, як він нажив це? І в мене з'являється паркан на його ділянці в Біличанському лісі, і ми боремося з цим парканом. І ділянка в Біличанському лісі, вона фігурує в його електронній декларації. І всі чудово розуміють, що він власник цієї ділянки. І от питання для мене, от після цих всіх років боротьби, в безкарності. І дуже хотілося почути правоохоронців, які дійсно повертають земельні ділянки власність держави, коли в нас будуть посадки. Бо інакше цей процес прес-конференції, процес обговорень, стояння під парканами, ну він безкінечний, тому що є Євстифієв, який має 100 ділянок, ну, і він собі прекрасно живе, має мільйонні статутні фонди, є Пєший, який понапідписував актів, якого син за кордоном, і ми нікого не посадили. Оце для мене найбільше питання. Дякую. Про діамантові? А, ну от ще просять мене колеги наголосити на тому, що зараз в Біличанському лісі з вирубками, хто, можливо, поїде в Коцюбинське або в Гостомель, щоб ви розуміли, що там відбувається. Перша рубка, яка відбулася в Біличанському лісі з боку Коцюбинського, це на ділянці Старовойта. А це так звана квота спортсменів. Коли дерибанили в 2008 році ліс, це була квота спортсменів, десь 10-15 ділянок 100% виділили тим, хто займається фріфайтом і боротьбою. Дуже зручна
історія, тому що коли треба захищати паркани проти простих мешканців, вийдуть качки. Ну, тітушок під парканами, я думаю, ми всі з вами вже бачили і не раз. Так от, коли ставили паркан біля цієї спортивної школи «Пересвіт» в Коцюбинському, спортивні качки підійшли до лісників, сказали, що вас вб'ють, якщо ви будете щось робити. Ну, там зводили все над швидкими темпами, і громада ще не була активна. В нас по перепродажу, по схемі перепродажу, 5 ділянок, якщо вірити нашим грошам, а я колегам довіряю, опинилися в руках сестри діамантового прокурора. Ну, це біля залізниці, якщо ви поїдете в Коцюбинське, я навіть дам активістів, вам все покажуть і розкажуть, де ці ділянки. У нас паркан будівельний під ЖК «Новатор» з'явився навпроти 18-ї школи. Це ділянка мера Ірпеня і оцього Євстифєєва, в якого 100 ділянок. Тобто вони просто групують свій будівельний бізнес і захищають свої інтереси. З боку Гостомеля теж є активісти, які вам готові показати маєтки там, де відбулися рубки, назвати прізвища, хто там живе, і розказати всю історію забудов. Тому ну, я думаю, що просто для колег, які з телекамерами, краще виїхати туди на місце, я знайду активістів, вам все покажуть і розкажуть там на місці, ніж я буду на прес-конференції переповідати місця рубок. Спасибі. Тому, товариство, закликаю вас, хто має таку можливість, виїхати на місце, засняти все на місці. Наголошую, що даний захід відбувся в рамках проєкту «Захист і розвиток зелених зон у міських громадах України». Реалізовується в МГО «Студентське братство» у співпраці з Національним екологічним центром України у рамках програми кліматичного форуму за підтримки Європейського Союзу і Австрійської агенції з розвитку та Австрійського Червоного Хреста. Ну і, власне, наша громадська організація «Екозагін» також тут тісно приймає участь.